Знову щороку приходять спаси у цей геноцид мого народу, у ці роковини Голодомору. В Україну приходять спаси. За стародавніми традиціями під автентичні тужливі співи та у Рівному вшановують пам'ять усіх жертв Голодомору та українсько-російської війни. Обирай формат не голодної смерті, бо ж бачив, що було з Україною. Захід під назвою «Хліб, який їдять після смерті» організувала рівненська письменниця та дослідниця традицій Полісся Ірина Рачковська. Мисткиня провела паралелі між подіями минулого століття та сьогодення. Певна, геноцид українського народу триває і нині. Тема знищення українського народу, вона була притаманна і 32-33 роках, ну і відповідно має свій характер і сьогодні. 22-23 рік, і тоді, і сьогодні. І різні форми цієї зловісної справи. Тоді морили голодом, забирали хліб. Сьогодні убивають, знищують. Головним на дійстві є хліб. У ці дні він поминальний. Символізує, особливо поминальної традиції, поминальний хліб, він символізує жертву. Ми випікаємо хліби задля духовної жертви, принесення духовної жертви для пам'яті, саме для пам'яті тих людей, які є близькими, які покинули це земне життя. Алла Семенчук принесла поминальний коровай, який готували на поховання неодружених. Її син Богдан загинув 13 березня 2022-го у боях на Херсонщині під селом Свободне. Герою було 28 років. Поклав життя за Україну і навіть не встиг завести сім'ю. Я зараз живу просто ради його пам'яті. Хто про нього розкаже? Він не встиг одружитися, не мав свої діток. Ми так мріяли. Боже, дуже багато планів було. Теж на похорони його замовляли. Батьківський коровай. Ну, це символ життя, символ того, що ми повинні пам'ятати про них, молитися. Головними героїнями перформансу стали матері, сестри та дружини загиблих у цій війні. Це дошло обличчя щава. Пані Марія частує ситу у пам'ять про свого чоловіка, розвідника Данила Молдавського. Він загинув торік наприкінці серпня під ворожим мінометним обстрілом під час звільнення Херсонщини, коли рятував побратимів поблизу села Ольгіне. Дуже важливо, щоб їх пам'ятали, бо вони зробили дуже великий вклад в нашу історію, і знищується історія, знищуються люди, і все українське хоче знищити, але ми не дамо цьому відбутися, ми будемо завжди нагадувати, ми будемо завжди відновлювати це. Це згадка про всіх, і про Голодомор, і тих, хто зараз загинув. Традиція вшановувати жертв за допомогою поминальних хлібів походить від предків, які жили на Поліссі, пояснює організаторка заходу. Дослідниця знайшла 8 видів такого хліба, які випікали на Рівненщині. У нас є ще така страва – коржики. Їх випікають на похорон, і їх випікають тільки три коржі. Вони випікаються з трьох компонентів. Це вода, мука і сіль. Всі ці хліби дослідниця і письменниця описала у книзі «За Божим духом». Видання приурочила до 90-х роковин Голодомору і пам'яті жертв геноциду цієї війни. Мисткиня каже, зерно, яке ховають в землю, проростає хлібом і дарує життя. Так і Україна обов'язково вибере свою перемогу. У цьому певна і пані Алла. Жінка свято вірить у те, що жертва, яку приніс її син та інші українці у цій війні, буде недаремною. Тільки щоб ця пам'ять була, щоб не була короткою в людей, а щоб її шанували цих загиблих, бо це і наша історія, і ми маємо пам'ятати. З Рівного, з вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.